Американський президент також провів зустріч із міністром закордонних справ Російської Федерації. Трамп нагадав Лаврову про відповідальність Росії щодо виконання Мінських угод і наголосив, що його адміністрація буде і надалі залучена до врегулювання ситуації на сході України. А держсекретар Рекс Тілерсон заявив, санкції з Москви не знімуть, поки Крим окупований, а на Донбасі російські війська.